На фасаді будинку тріщина з першого по п'ятий поверх, через неї у квартирах роз'їжджаються плити і обсипається штукатурка. Розповідає жителька п'ятиповерхівки, що на вулиці Садова, 1, Елеонора Архіпова. Жінка каже, найбільші руйнування у квартирах на верхніх поверхах. В хатах страшне, що робиться. У багатьох кімнати повністю не жилі. Люди бояться жити в цих кімнатах, в хатах. Воно сипеться все на голову. Хати тріщать, навіть сидиш, ввечері сидиш в хаті і чутно тріск, чутно, як сиплеться все. Несучі стіни і вікна деформовані, по всіх кімнатах тріщини, показує свою квартиру сусід Елеонори Володимир Попов. Виходить, пліти їдуть туди, і у мене вже між плітами, які там, щель два пальця, у мене от ця час оттуда з криші падає от ця весь гравій, от этот вот, который там есть наверху, ну що там есть, падає вот это все, потому что там дырки уже открылось. Тріщина на фасаді з'явилася після того, як будинок підтопило, пояснює пан Володимир. У квартирі на першому поверсі прорвало трубу. Коли – ніхто не знає, каже чоловік, адже люки на підлозі були забетоновані. Місцеві жителі забили тривогу на початку січня, коли помітили, що будівля почала тріщати. В этом доме на первом, в первых этажах сделаны специальные люки, чтобы можно было смотреть, какие трубы там, какая канализация, все, там, где идут трубы по всем подъездам. На первом этаже арендует арендатор. Они все купили квартиры, аптека там, все это. Вот. И им крайне неудобно было, люк посередине некрасиво, там красивое помещение. Они все эти люки закрыли, и она пошла под фундамент. И она шла долго под фундамент, и так как она шла долго под фундамент, вот, когда еще дали отопление, добавилась еще горяченькая вода, стало воды больше, и фундамент этот начал садиться, и вот это за счет того, что сел этот фундамент, вот это произошли вот эти такие трещины у нас, и он вот так вот начал дом разъезжаться. Частину аварійних робіт на будинку в січні власним коштом виконала керуюча компанія «Надія». На першому поверсі розкрили підлогу, ліквідували витік та замінили гнилі труби. У лютому міські служби зробили зміцнення вікон у частині будівлі, де проходить тріщина, аби уникнути подальшого руйнування всієї конструкції, розповіла представниця керуючої компанії «Надія» Людмила Колотухіна. Локалізували очаг, де йшло підмикання ґрунтів. Закінчили кранування дерев. Ремсервіс виконав укріплення оконних перемичок. Хто буде згоден, ми будемо приходити оббивати штукатурку. Капітальний ремонт будинку, зміцнення фундаменту несучих конструкцій, ремонт фасаду виконуватимуть кілька підрядних будівельних організацій на замовлення міської ради, повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Польовий. В першу чергу, за словами посадовця, необхідно замінити інженерні мережі будинку. Заміна, да, мереж повинна відбутися під всім будинком. За який рахунок? Ну, мешканці цього не зможуть. Мабуть, я думаю, що міська рада повинна допомогти. Давайте, виносить тоді в план. Там все. Там і каналізація, і холодна вода, і опалення. От всі ці мережі потрібно замінити. Да. Жителям будинку пообіцяли на одній із найближчих сесій міськради розглянути питання виділення коштів на ремонт будинку, каже Володимир Попов. Однак він побоюється, що процес може розтягнутися на роки. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя.